Не кожного дня у Хмельницькому зустрінеш таку велику кількість близнят. Справа в тому, що сьогодні у Міжнародний день захисту дітей усі вони зібралися на святковий парад. Настрій чудовий, позитивний, активний. І просто милуєшся дійсно цими дітьми і захоплюєшся батьками. Перше у параді близнят беруть участь двійнята Ольги Мамчури. Дізналася про нього з інтернету від нашої бабусі. Вона сказала, вам обов'язково треба сходити, от і ми тут. Прийшла я з сином і з донечкою. Сьогодні якраз рік і 5, ми народились 1 січня. Хлопці-близнята Ігор та Дмитро також уперше на параді. Нам по 12 років, да, це наш перший парад. Бабуся п'ятирічних Ані та Маші каже, що тільки на перший погляд дівчатка схожі як дві краплини води. Насправді вони різні. Радість безмежна. Довгоочікувані вони в нас. Маша в нас копія тато, а Анютка в нас копія мама. По характеру різні. Аня, вона більш активна, вона бігає весь час все. Маша більш спокійна, вона врівноважена. У супроводі муніципального естрадно-духового оркестру та під виступи колективу «Мажореток» колона з батьків та близнят святковою ходою пройшла центральною вулицею міста Проскурівською до майданчику біля кінотеатру Шевченка. Серед них були й найдосвідченіші учасниці параду – 40-річні Тетяна та Олена. Фотографині близнята були учасницями усіх 10 парадів, щороку допомагали в організації свята, знімали та робили фотовиставки близнят. Ми, як в нашому місті, одні із перших організаторів саме цього свята, ми починали його, розпочинали збирати самі перші пари, самі перші знайомства. Нам цікаво, бо так от зазвичай не дуже часто можна зустріти близнят, а вже на цьому святі, звичайно, ой, це, здається, в нашому місті їх так багато, навіть і не думали. Майже сотня пар близнят та двійнят, а також трійнята взяли участь у параді близнят, розповідає заступниця начальника управління молоді та спорту Хмельницької міської ради Олена Манзій. За її словами, долучились учасники різного віку – від немовлят у візочках до дорослих. Ну, щороку вже багато дуже пар знають про таке свято, і вони вже щороку є в нас навіть такі близнята, які приймають участь від самого першого параду близнят, який був 2012 року. Але з кожним роком, так як захід набуває якоїсь популярності, хтось передає комусь, плюс до того всього, з кожним роком народжується все більше двійнят, трійнят. Ось у нас цього року, до прикладу, народилася знов трійня в місті. І збільшується кількість наших учасників. Окрім святкової ходи, діти взяли участь у майстер-класах та різноманітних розвагах. Після параду близнят вперше у Хмельницькому пройшов інклюзивний дитячий модний показ «Окрилені ангели» за участю дітей з орфанними захворюваннями. Для всіх моделей дизайнери створили власні костюми.